Підозру у заподіянні тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть потерпілого, слідчі головного управління Національної поліції Тернопільщини оголосили 56-річній жительці обласного центру. Під час п'яної сварки жінка ножем нанесла тілесні ушкодження своєму співжителю. Чоловік помер від великої зовнішньої крововтрати. Про те, що в одній із квартир по вулиці Чернівецькій помер чоловік, поліцейських повідомили лікарі екстреної медичної допомоги. Відповідно, була скерована слідчо-оперативна група на місце події, де за результатами огляду було встановлено ознаки насильницької смерті. З'ясувалося, суперечка між 56-річною тернополянкою та її співмешканцем виникла під час розпивання алкогольних напоїв. І в ході цього конфлікту жінка нанесла удар ножем у стегнову частину тіла потерпілого. Відповідно, він помер на місці пригоди унаслідок зовнішньої крововтрати. Підозрювано було затримано згідно статті 208 КПК України. Суд обрав її запобіжний захід тримання під вартою. Триває досудове розслідування під процесуальним керівництвом Тернопільської окружної прокуратури. У Тернополі автомобіль наїхав на коляску з дитиною. Подія трапилась на вулиці Коновальця. За попередньою інформацією, жінка з візочком вийшла на проїжджу частину заприпаркованої автівки на узбіччі. Через обмежену видимість вона не побачила, що дорогою їде авто. Перехожих не помітив і водій транспорту. Як результат, кермувальник наїхав на коляску, у якій була півторарічна дівчинка. Дитині надали медичну допомогу та разом із матір'ю відпустили додому. Водія взяли кров для перевірки на міст алкоголю. На Кременеччині чоловік зберігав цілий арсенал боєприпасів. Оперативники виявили у нього більше 200 патронів різних калібрів, гранату та запал. Підозрюваний – уродженець Вінниччини, раніше судимий за незаконний обіг зброї та інші правопорушення. Продовж останніх років він проживав у Почаєві. Там і знайшов боєприпаси, які вирішив забрати додому. Небезпечні предмети правоохоронці вилучили та передали на експертизу. Фабрика ковальства. Ворота, огорожі, меблі та перила. Кожен виріб особливий та неповторний, виготовлений справжніми професіоналами. Робимо заміри, розрахунки та проект вашого фасаду. Фабрика ковальства. Вулиця Миколинецька, 31.